Зірку України у Сузір'ї Європи склали місцеві пластуни. Вулична акція відбулась у рамках святкування Дня Європи. 12 великих зірок об'єднали у коло. Це символ офіційного герба Європейського Союзу. Далі їх скаути розклали на бруківці. Усередині кожної з них портрет і коротка інформація про відомих українців, які прославилися в інших країнах світу. Принесла писемність у Францію, також принесла Євангеліє і значно розширила культуру Франції. А ще на зірках релігійний діяч Іван Павло ІІ, ректор університету у Празі Іван Горбачевський, провідний економіст Богдан Гаврилишин. Серед відомих українців – австрійський психіатр і психолог Зігмунд Фройд. Цікавим відкриттям? Ну, напевно, що Зігмунд Фройд, бо я не знав, що він відноситься до України, так, що він має коріння з України. Ось. Богдан Гаврилишин, та як ми знаємо, він з лісових чортів, відомий економіст. Ось. Ну, Іван Павло ІІ, папа римський. Також, ну, чув про таке, що в нього є українське коріння, але щоб так знати про це достеменно, то не знав. Акція приурочена до Дня Європи. Учасники акції разом з перехожими зробили на згадку фото зіркою у руках. Ці світлини блукатимуть у соціальних мережах. Івано-Франківці кажуть, ініціатива місцевих пластунів позитивна. Натомість оптимізму щодо швидкого вступу України у Єврозону не випромінюють. Територіально ми відносимося, але якщо брати загальну нашу картину і наш стан в Україні, то ми не відносимося до Європи, ми тільки належимо територіально і все. Івано-Франківськ – перше західноукраїнське місто, де вже започаткували цю вуличну акцію. Раніше такі єврозірки уже розкладали на центральних площах Харкова та Києва. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на Важі.